Канцтовари, книжки, іграшки та фрукти. Кожна дитина, що лікується в онкогематологічному відділенні ОДЛ, отримала подарунок. Подобається тобі? О, новий. Сподобались подарунки тільки. Ми одужуємо. Ми на протязі місяця маємо закінчити лікування. Дуже гарно дякуємо всім нашим волонтерам, які нас підтримують, і взагалі всім людям, які відкликнулися. Дуже відчуваємо підтримку всі, хто тут, мами наші. Як це добре, що світ справді не без добрих людей. Завідувач онкогематологічного відділення наголосив, не тільки ліки важливі для хворих дітей, а й увага та позитивні емоції. Це дуже велика справа, тому що багато років до цього, коли чули, що там в Києві якісь фонди, які допомагають хворим, там навіть на трансплантації, і там Тернопіль, Черкаси, ну якось боліла душа, що в Закарпатті нікому це не треба. А тепер дякувати Богу і людям. Ініціювали благодійну акцію волонтери громадської ініціативи «Золоте серце». Дуже хочу, аби щось було краще. Я фінансово не дуже можу їм допомогти, але я намагаюся якимось іграми, якимось святами підійти до них і подарувати маленьку частинку радості, аби вони раділи, тому що їхня усмішка для нас – це все, це найкраща подяка, яка тільки може бути. Ми намагаємося знайти якесь свято, коли можна просто до діток прийти, привітати їх з чимось таким, щоб їх трошечки розрадити в такий, ну, вони не виходять, вони не гуляють, вони не мають спілкування з своїми однолітками. Вони замість того, що навчатися в школі зараз, от вони лежать і приймають лікування, борються за життя. Вже кілька років поспіль волонтери допомагають онкогематологічному відділенню обласної дитячої лікарні. От студенти гуманітарно-педагогічного коледжу долучилися до благодійної акції вперше. Чим треба дарувати свою посмішку, адже вона стимулює їх до виздоровлення і покращення настрою. Ми, можна сказати, подарували їм невеличку частинку щастя. Подарували їм хвилини дружнього товариського спілкування і хорошого настрою. Добрі справи студенти роблять постійно, часто співпрацюють з різними благодійними організаціями. Волонтерський сектор, студенти організовують різного роду збір коштів благодійних на організацію таких волонтерських акцій. Ми відвідуємо і Свалявський будинок дитини, Мукачівський будинок-інтернат. В регіоні їх декілька тих будинків-інтернатів, ми вже були минулого року декілька разів. Майбутні вчителі кажуть, спільними зусиллями та добрими вчинками намагаються зробити світ кращим та просять інших долучатися до цього.